День будівельника відзначатимуть цього тижня. І з цієї нагоди у столиці провели всеукраїнське містобудівний форум. Які проблеми зараз у будівельній галузі та як далі будуватимуть українські міста і села, знає моя колега Наталя Макогон. Репортажі перед з форуму початком далі. Форуму за традицією державний гімн України. Його виконала співачка Наталія Валевська. У Національному університеті будівництва та архітектури обговорили невідкладні завдання, що постають перед регіональною, місцевою владою та професійною спільнотою, яка реалізує державну містобудівну політику. Ми демонструємо на цьому форумі саме як завдяки новим інформативним процесам ми хочемо знайти ті чи інші певні шляхи до саме тої програми, яку сьогодні відбудовує президент в Україні. Форум організував Національний експертно-будівельний альянс України. Головна мета – унормувати містобудівну документацію, кажуть організатори. Містобудівна документація – це генеральні плани, детальні плани території. Вони в більшості застарілі. І мета форуму – пояснити громадам те, що приведення в норму містобудівної документації – це їхній великий крок для того, щоб надходили капітальні, пусть і маленькі капітальні інвестиції до громад. Народні депутати, голови ОТГ та професійні експерти стали учасниками зібрання. Запросили гостей регіонів. Підтвердили свою присутність 16 регіонів, 7 міністерств, Офіс президента України, Верховна Рада та Кабінет міністрів. На форумі презентували консорціум Всеукраїнське агентство розвитку громад і територій. Мета – допомогти громадам з документообігом. Це содействие місцевим органам в розробці, в консультаціях, в сопровождении формування документів, які необхідні для пространственного розвитку, для оформлення документів під інвестиційні проекти. Форум був створений як відкритий прозорий майданчик для вирішення багатьох проблем. Жвавий діалог зали та спікерів посприяв цьому, кажуть організатори. Наталя Макогон, Кирило Шапарь, новини «Правда тут».